Дедалі більше ізраїльтян стають жертвами нападів з боку палестинських радикалів. Самі зловмисники, а також мирні арабські мешканці теж гинуть під час операцій правоохоронців. Упродовж кількох останніх тижнів озброєні ножами та вогнепальною зброєю молодики нападають на автомобілі та громадський транспорт в Єрусалимі і на західному березі ріки Йордан. Напередодні відбувся похорон двох ізраїльських чоловіків, котрі загинули від куль та ножів палестинських зловмисників, чи увірвалися до автобуса в Єрусалимі. Одного з них вдалося застрелити, іншого заарештували. У відповідь на ці напади ізраїльська влада почала зводити блокпости в палестинських кварталах в Східному Єрусалимі. Солдатів відрядили на рейди у різні куточки країни. Палестинська адміністрація засудила ці заходи безпеки, наймасштабніші з часу останньої інтифади, назвавши їх колективним покаранням. Загалом за два тижні загинуло вже 7 ізраїльтян та 31 палестинець. Пан Елі Барнаві, колишній дипломат Ізраїлю, чи не могли б ви пояснити, що наразі відбувається в Єрусалимі, Вифлеємі, на Західному березі, а також в Газі? Стався несподіваний спалах насильства, свого роду початку інтифади, не схожої на попередню, яку здійснюють молоді люди. Вони мобілізуються через соціальні мережі. Схоже, що палестинська автономія не може їх контролювати. Безпосередній привід – загроза мечеті Аль-Акса на Храмовій горі з боку ізраїльтян. А глибша причина – це окупація палестинських територій та глухий кут у дипломатичному вирішенні цієї проблеми. У палестинців накопичилося розчарування та ненависть. Ви згадали про мечеть Аль-Аксу. Чи вона у небезпеці через рух ізраїльських правих екстремістів? Правим екстремістам, включно з тими, що в уряді, що хочуть змінити нинішній статус-кво, не вдасться цього зробити. Прем'єр Нетаньяху пояснив це уже кілька разів. У них немає жодного шансу змінити статус Аль-Акси. Утім, Аль-Акса – це також зручне гасло, дуже символічне місце. Для тих, хто хоче його використати – це дуже зручно. Від ножів до соціальних мереж, чи це початок третьої інтифади? Ні, вона ще не